Джон збирається на вечірку. Їй потрібний крутий образ, що говорить: «Гей, всі, дивіться на мене!» Мама знає, як допомогти донечці. Ось тепер Хелен Кілкапена мати в молодості. Однак дівчина воліла все ж таки бути собою. На вечірці зібралися найпопулярніші студенти. Спеціальний сканер не пропустить жодного ботана та лузера. Ох, підійшла черга Хелен. Запрошення вона отримала за те, що дала списати тест крутій Еммі. Сканер не обдурити, на жаль. Вона не досить крута для такої вечірки. Доведеться йти додому та плакати, як лузерка. Вона навіть не знала, що вона не крута, хоча молодша сестра їй щодня про це казала. Іноді потрібно слухатись і молодших. Мейзі багато часу проводить у Тіктоці та знає, як зробити з лузерки екстравагантну красуню. Перевтілення Хелен починається. Чарівний наплічничок Мейзі в поміч. Чого в ньому тільки немає. І туш, і хайлайтери, помади, креми, маски. І все це намагається потрапити на обличчя ботанки. Вона ніколи не бачила такої кількості косметики. Косметика також вперше її бачить. Насамперед позбавляємося прищів та вугрів. Хелен вважала це своєю фішкою, але без них їй набагато краще. Прищі залишили записку на прощання. Раптова поява мами налякала сестер. Однак вона також хоче допомогти. У неї також є трохи чарів для краси. Давненько вона цю шухляду не відчиняла. Настав час перетворити цю величезну гусінь над очима в брови. Завдання не з легких і буде трохи боляче. Мама задоволена своєю роботою. А ось Мейзі таке втручання не подобається. Хелен більше схожа на клоуна, ніж на дівчинку. Такі ж брови на її кросівках, хороший косплей на Кеди. Однак обличчя сестри – це не взуття. Зараз брови роблять іншим чином. Ось тепер набагато краще. Проблем ще купа. Брудний килим, зачіска Хелен та глобальне потепління. Почнемо з найбільш пріоритетної. Зачіска сестри, немов ганчірка на швабрі. Для маленької Мейзі не буває нездійсненних місій. Вона бачила в Тіктоці лайфхак, який можна випробувати на сестрі. Собі вона би не стала таке робити. А на сестрі можна протестувати. Неслухняні кучері зібрані в пучок і зав'язані резинкою. Залишилося тільки внести останні зміни і готово. Прибирання як подяку Хелен сама вирішила закінчити. Поки Мейзі вибирає собі зачіску. Мала ніяк не може визначитися. Допоможіть їй. Напишіть у коментарях, який вам варіант більше подобається. Мама так смачно готує. Мейзі планувала насолодитися своєю вечерею. Але якийсь огидний запах знищив весь її апетит. Старша сестра зовсім не стежить за зубами. Мейзі – майстриня ненав'язливих натяків. Лови щітку та пасту. Зроби з цим щось. Від цього запаху в ресторанах поблизу немає клієнтів. Свіжий подих та чисті зуби подобається й власне Хелен. Її усмішка навіть занадто промениста. Пудлатий піпідастер добре вбирає пил. У Хелен їх аж два. Один у руках, другий над губою. Мейзі знайшла в Тіктоці відео, як позбутися зайвого. Це лякає сестру. З Мейзі марно сперечатися. Попрощайся з вусиськами, сестричко. Тепер її не плутатимуть із Павлом Зібровим. Тікток проти вусатих дівчаток. А дарма, Хелен за ними сумуватиме. Матуся придбала на розпродажі донькам шпильки. Тату телефонували з 90-х, просили повернути їх їм. Мама образилася такій відповіді та конфіскує всю косметику. Це взагалі несправедливо. Мама поводиться як скривджена маленька дівчинка. Мейзі не любить правила. Вона любить їх порушувати. Вони ще не закінчили перетворення Хелен на красуню. Мама вирішила ускладнити завдання. Їм не дістати косметики, доки вони не наберуть достатньо вподобайок. Друзі, допоможіть! Поставте під цим відео вподобайку і валіза відкриється. Мейзі припасла кілька масок для обличчя сестри. Хелен поспішила. Дурненька вирішила, що це смаколики. Інакше чого вона така смачна, що й кокос намальований? Їх не можна їсти. Два місісіпі, три місісіпі. Знімаємо, дивимося. Отакої вона якось надто помолодшала. Вочевидь, потрібна ще одна маска. Два місісіпі, три знімаємо. Ова, це вже занадто. Напевно, перетримала. Потрібно щось середнє. Спробуємо дві маски відразу. Ось тепер вона має виглядати на свій вік. Мама вирішила дати доньці урок правильної постави та ходіння на підборах. До речі, мама була на календарі Vogue лютий 94-го.
Вона навчить ботанку ходити так, щоб інші падали. Таких стосунків з книгами вона ще не мала. Дитя мало не відбила мамі останній мізинець. Перший забрав безглуздий журнальний столик посеред кімнати. Може, варто звернутися до справжнього сенсея, що пізнав дзен краси? Стиль Чаплі. Хелен, наче маріонетка, підкоряється фешн-кунг-фу. В неї виходить, погляньте. Все завдяки хорошому викладачу. Давай 5, подруго. Туфлі – це гарно. Але швидко втомлюються ноги та натираються мозолі. Хелен більше так не може. Поки вона відпочиває, Мейзі вирішила привести до ладу жахливі руки сестрички. Манікюр – це візитівка леді. Тільки не надумай їх гризти, ботанко. Цей лак з гострим чилі. Поки Хелен роздивлялася нігті, Мейзі взялася за її волохаті ноги. Це крик радості. Хелен на чомусь сильно зосереджена. Така поведінка насторожує маму. Це всього лише лайфхак з тіктоку. Вона намагається зробити собі пишні та красиві губи. Хоча губи не найкрасивіше, що є, якщо ти, звісно, не риба. Мама такого ніколи не бачила. Подивимося, як це спрацює. Неймовірно? Спрацювало! З переляку мама поцілувала ввімкнений пилосос. Ні, вона не завжди так робить. Це випадково. Однак тільки погляньте, в мами губи не менш пишні за губи Хелен. І це без тіктоку. Ботанка робить свої перші в житті кроки в макіяжі. Більше схоже на розмазню. Хелен вийшло щось у стилі Сальвадора Далі. В Мейзі фобія клоунів. Доведеться стерти це мистецтво. Сучасні дівчата добирають мейкап за допомогою масок у тіктоці. Тут можна дібрати найкращий варіант і тільки тоді наносити на обличчя. Хелен дуже личить. Вона така мила. Чудова робота, сестричко! Ніколи не залишайте телефон із увімкненою маскою з тіктоку. Його може знайти мама, і тоді хто знає, чим це може закінчитися. Їй може сподобатися. Та повернути матусю з тіктоку майже нереально. Хелен вирішила попрацювати над своїм запахом. Вона вибрала найчарівніший аромат. Мама не може перед ним встояти. Вона буквально йде за прекрасним запахом. Ого, такий цінник їй не з кишеню. Але можна змусити тата знайти третю роботу, а може навіть четверту, якщо не спати. А поки що задовольнятися запахом тестера. Який все-таки прекрасний аромат. Мама точно втратила контроль над собою. О, повідомлення. Що там, Хелен? Це ж тікток сестри. Вона записує новий лайфхак. Цікаво. Без допомоги сестри не обійтися. Тепер вони разом реалізовують ідеї. Як зворушливо. Є нюанс. Лайфхак потрібно тестувати на комусь. Добре, що Хелен була поруч. Тепер вона як настінний годинник. Володарка двох прекрасних стрілок. І не забудь підписатися та поставити вподобайку, подруго. Це обов'язково. Хелен намагається знайти помаду в наплічнику сестри. Бажана помада опинилася на видноті. Трясця. Сподіваюся, вона не забилася. Не треба все розкидати та дивися під ноги наступного разу. Хоча це найкраще падіння в її житті. Ці шпильки їй так пасують. Чи може частіше падати до лілиць? Ця коробка і справді чарівна. Які ще образи вона таїть в собі? Мейзі не може заснути. В усьому винні думки про те, що вона нічого не відповіла за дирі хулігану. Та ще й сестра голосно переглядає тіктоки. А Хелен переглядає вже мільйонне відео про котиків поспіль і дивується їхній чарівності. Сестра провела в тіктоці всю ніч. У неї під очима мішки розміром із Чернігівську область. І з цим потрібно терміново щось вдіяти. Красуні мають висипатися або вміти приховувати безсонні ночі за допомогою косметики. Позбавляємося вмісту помади. Наливаємо всередину воду. Кладемо в морозилку. Рахуємо до 3 місісіпі. І в нас готова крижана помадка, яка позбавить сестричку слідів веселої безсонної ночі. Тепер Хелен взагалі не збирається спати ніколи і весь час дивиться тік-ток. Не варто куперсатися в гардеробі. Мейзі має особливий подарунок для сестри. Вау, яка розкішна сукня! Однак це ще не всі сюрпризи на сьогодні. Матуся принесла ту саму сукню, в якій вона була, коли тато в неї закохався. Хелен не знає, як мамі ввічливо відмовити та не образити її. Вона надто чутлива. Колись у цій сукні вона непогано запалювала під Скрябіна. Мама вміє сльозами досягти свого. Може злегка осучаснити цю сукню ножицями. Вона досить багато подивилася лайфхаків у тіктоці.
Тепер це не сукня, а блузка. Мама її не впізнала. Однак Хелен підготувалася до цього і відфотошопила стару світлину. Спогади можна змінювати. Мейзі розглядає результат виконаної роботи. Вона може пишатися собою. Хелен має карколомний вигляд. Час їхати на вечірку. А це ще хто? Ого, це Хелен з минулого! Портал часу існує! А головне, що красива Хелен існує! Це було складніше за будь-які подорожі в часі. Ну все, настав час іти до своєї мрії – на вечірку найпопулярніших студентів коледжу. Охоронець засліплений її красою. Сканер показав найвищі показники. Так-так, тепер вона – популярна красуня, а не ботанка. Аго, мачо, притримай коней! Не для тебе ця квіточка! Мама розлючена. Вона побачила світлину Хелен. Вона запалює на танцполі, і всі тільки на неї і дивляться. Мама також хоче запалювати. Як гадаєте, пранканути маму і зробити ботанкою? Напишіть відповідь у коментарях. Не встигла Мейзі розкласти косметику, як з'явилася сестра Мелані. Це не сім'я, а якесь збіговисько лузерів з прищами. Мелані краще звернутися до справжнього візажиста, а не до молодшої сестри. Старша сестра Мелані дуже популярна в TikTok. І в коледжі всі люблять Кайлі. Вона в команді черлідерок. На нещасну знедолену навіть вона не звертає уваги. Мелані так голосно плаче, що доведеться спочатку з нею розібратися. Тішити закохану дівчину непросто. В інтернеті рекомендують солодощі. Але підписники від цукерок не додаються. Тільки прищі. Вона завжди мріяла стати красунею, як старша сестра. Вона така закомплексована, що вирішила до кінця життя ходити в масці. Маска, звичайно, моторошна, але не так, як обличчя її молодшої сестри. Кайлі впевнена, що все можна виправити. Це просто перехідний вік. Трохи дівочої магії зроблять із неї справжню красуню. Потрібно лише правильно підібрати макіяж. Старша сестра бере це питання під свою відповідальність. Для початку потрібно позбутися прищів. Їх так багато, і вони величезні, як японські вулкани. Залишилося трохи почекати, і ми нарешті побачимо обличчя Мелані. Вона не вірить своїм очам. Тепер нарешті зрозуміло, де в неї ніс. Кайлі просто чарівниця. Кайлі впевнена, що в TikTok можна зробити популярним навіть дерево. Дерево, може, і можна, але ось Мелані. Воу, завдання з математики. Допоможіть дівчаткам. Напишіть у коментарях правильну відповідь. Дякую, а у них непоганий дует вийшов. Є і розум, і краса. Подивимося, як справи з підписниками. Вау, це небачений успіх для ботанки. Ще один урок популярності. Кайлі має навчити Мелані робити селфі. Випадок дуже складний. Їй краще триматися подалі від камери і не посміхатися зовсім. Може, вся річ у тому, що Мелані цілими днями поїдає цукерки? Звідси й карієс. Час переходити на м'яку жуйку, що відбілює. Але цукерки смачніші. Але цим і небезпечні підступні людяники. Терпіння Кайлі скінчилося. Доведеться витрусити з Мелані всі солодощі. Та їх більше тонни. Так її зуби білими ніколи не стануть. Є у Кайлі один перевірений засіб. Навіть у такій занедбаній ситуації можна врятувати посмішку. За допомогою зусиль старшої сестри та зубної щітки Капи проведуться ручні роботи з чищення всіх зубів. Дуже ретельно. Головне, щоб зуби взагалі залишилися після цієї процедури. Такий хвилюючий момент. Ну давай, Мелані, покажи. Ось тепер її посмішка засліплює навіть астронавтів на орбіті. Кайлі потрібно зняти обідній тік-ток. Але безглузде освітлення зламалося. Доведеться купувати нове або, може, використати нову посмішку сестри замість кільцевої лампи. Чудова ідея! Тепер Мелані за штатив зі світлом. Бідолаха не здається і намагається навчитися робити селфі. Вона не може підібрати правильний ракурс і зрозуміти, яка в неї сторона робоча. Обидві природа ніби звільнила. Кайлі бере це питання на себе. Зараз подивимося, в чому проблема. Сама Мелані – це одна суцільна проблема. Кайлі знову береться за чарівну скриньку. Напевно, там є щось і для цього випадку. Мелані такого ніколи не бачила. Це її перші в житті уроки, як бути дівчинкою. Комплекс відмінниці тут не поширюється. Випадок справді складний. Поки сестра розважається з попітом, Кайлі намагається врятувати її обличчя. І в неї потроху виходить. Давайте розглянемо результат ближче. Таким чистим її обличчя ще ніколи не було. Поки Мелані навчалася, сестра приготувала для неї новий чарівний інструмент.
Для ботанки це щось новеньке. До речі, де вона поділася? О, ні. Мелані вирішила, що це валик для фарби, і зібралася ним малювати. Кайлі буквально в останній момент врятувала свій девайс. Це зовсім не для фарби, дурненька. Цей валик розгладить твоє обличчя і з'явиться нове, схоже на людське. Давай спробуємо. Залишилося тільки дочекатися миті успіху. Упс, щось вона перестаралася. Кайлі вважає, що час Мелані відмовитися від окулярів. Для початку потрібно підготувати погляд для оточуючих, що багато років приховували ті самі окуляри. Настав час викосити це поле брів. Як з-під них взагалі щось видно? Так, це довго і трохи боляче. Але погляньте на результат. Тепер у неї дві брови, а не одна. Сама Мелані навіть не думала, що так можна було. У неї найкраща у світі старша сестра. Кайлі любить приміряти кумедні маски з TikTok. Час вже й молодшій сестрі спробувати. Вона така смішна з вусами. Так, стоп, це не маска. У неї реально ростуть вуса. Їй варто менше перечитувати другу поправку. Це точно якось пов'язано. А зараз Кайлі готова розкрити головний секрет усіх дівчат. Це буде переломний момент у житті Мелані. Отже, настав час їй позбутися величезних джунглів під носом. Там, напевно, вже армія повстанців ховається. Легким рухом ми позбавляємося вусів назавжди. Так, так роблять усі дівчатка. Тільки тепер капуста з бургера не бовтатиметься над губами Мелані. Чудова робота! Цілком випадково Мелані натрапила на патчі для губ старшої сестри. Цікава штуковина. Звичайно, цікаво спробувати, як це взагалі працює. Вочевидь, інструкцію вона не читала. Тепер воно не знімається, і вона біжить по допомогу до Кайлі. Не варто без дозволу брати чужі речі. Мелані просто хотіла такі губи, як у моделей глянцевих журналів. Але її губи, як і раніше, схожі на двох дуже старих гусениць. Кайлі не хоче її засмучувати і хоче допомогти. Доведеться добре покопатися в чарівній скрині. Але нетерпляча сестричка вигадала свій спосіб. Вона взяла насадку та включила найпотужніший режим. Це буде її перший поцілунок. Кайлі вже знайшла спеціальну помаду. В останній момент вона встигла врятувати її. Кайлі забула вимкнути пилосос. І тепер він засмоктує всі її прикраси. Звичайно, вона звинувачує Мелані в цьому. Ну не себе ж, більше жодного пилососу. Ніколи. Навіть прибирати без нього. А для губ краще починати з помади. Вау! Тепер вона готова до свого першого поцілунку. Сподіваюся, він буде з кимось симпатичнішим за пилосос. Ще одна проблема, з якою доведеться розбиратися Кайлі – це довге заплутане волосся Мелані. Це ще що? Цукерка? Як вона тут взагалі з'явилася? Гаразд, неважливо. Не може бути. Лінійка? Ботани – дивовижні істоти. Кайлі так гребінець зламати може. Вау, $100! Це дуже доречна винагорода за всі її старання. Поки вона розчісувала молодшу сестру, навіть не помітила, як накачала собі руки. Тепер вона може запросто перемогти в змаганнях з армреслінгу. Більше лаку, і з цього може навіть щось вийти. Вау, непогано! Тепер у Мелані є непогані шанси підкорити свій краш. Настав час для оздоблювальних робіт. Макіяж, який сховає обличчя ботанки. Залишилося надати трохи блиску для образу. Ось воно, чарівне дзеркальце з пудрою. Невчасно Мелані чхнула. Тепер блищить Кайлі. А молодша з гидкого каченяти перетворилася на прекрасного лебедя. Натомість старша тепер схожа на живий пам'ятник. Мелані побачила, що круті однолітки носять пірсинг. Їй теж захотілося трохи екстремальних прикрас. Кайлі це може легко влаштувати. У неї все для цього є. Несіть ганчірки, буде багато крові. Ой, чомусь Мелані розхотілося пірсинг. І так нормально. Вона буквально благає сестру. Але це лише жарт. Не буде Кайлі будівельним степлером робити пірсинг. Хоча хто її знає, не обов'язково проколювати ніс. Є спеціальні сережки на магнітах. І тепер ботанка виглядає як трендова тіктокерка. Кайлі може пишатися виконаною роботою. Але, чесно кажучи, далеко не все ще ідеально в Мелані. Саме час зайнятися модним вироком. Потрібно підібрати відповідний образ, що розкриває глибокий внутрішній світ молодшої сестрички і приховує зовнішній. Точно не хіп-хоп. Поїхали далі. Чи може вона зухвала спортсменка?
Навряд. Чи може амбітна випускниця? Дуже схоже, але поки що зарано. Може, щось із речей Кайлі? Вау! Не вірю своїм очам. Це справді непогано. Тепер вони вже схожі на сестер. Ну, майже. Із взуттям, як і раніше, потрібно щось вирішувати. Саме час познайомити Мелані з їх величністю підборами. Ботанка надто боїться висоти, щоб піти на такий ризик. Кайлі не дозволить пиляти підбори на брендових туфлях. Перші кроки панянки завжди незграбні та по-милому кумедні. Але у випадку з Мелані це просто жахливо. Ще й травма небезпечна. Перший місяць доведеться ходити в спеціальному захисті. Хто не падав, той не підіймався. Кайлі знає, як мотивувати сестру. Доведеться йти на хитрість. Гей, Мелані, поглянь, хто в нас тут. Подивіться, як вона впевнено йде до своєї мрії. Коли бачиш мету, то не бачиш перешкод. Мелані тепер зовсім не впізнати. У її образі залишилися лише фінальні штрихи. Трохи біжутерії не завадить. Я ж сказала трохи, а не всю скриню піратських скарбів. Зараз Кайлі підбере щось сама. Хвилинку, сестричко. А ось і вся стара біжутерія, яку носила Кайлі у свої шкільні роки. Ось так значно краще. Прекрасно? Чудово. Окей. Цікаво, а всі ботанки гризуть нігті. Кайлі вирішила подивитися, як справи з манікюром. Нігті Мелані ніби гризла зграя акул. Давайте спробуємо із цим розібратися. Ну ось, зовсім інша справа. З таким манікюром можна драматично давати ляпаси гарним хлопцям. Мелані не сприймається буквально. Гей, акуратніше. Мабуть, надто гострі вийшли. Спершу нехай підстриже галявину і можна сточити їх. Дивись, Мелані, яка ти красуня, бачиш? Ні, вона не бачить. Для цього їй потрібні окуляри. В неї одне око мінус 6, а друге плюс 4. Ситуація складна. У Кайлі є ідея. Чарівна коробочка, ось що потрібно. Нехай спробує лінзи. Вони прозорі і не заважають дивитись на ніс. І окуляри можна не одягати. І все видно. Її в коледжі ніхто не впізнає. Ось, навіть телефон не впізнає. Кайлі вирішила розібратися з портфелем сестри. Що вона там взагалі носить? Книги та зошити? Вона що, ходить до коледжу вчитися? Час переходити на мініатюрну сумочку. Але вона така маленька, що в неї навіть телефон не поміститься. Мелані докладає всіх зусиль, аби його туди запхнути. Вона зараз порве її. Може спробувати сумочку трохи більшу? Ось тепер чудово. Мелані готова підкорити свого коханого. Побажаємо їй удачі. Фото на згадку про цей момент перетворення. Кайлі пишається виконаною роботою. Мелані відразу привернула увагу всього коледжу своєю красою. Усі вирішили, що вона новенька. Тепер вона точно буде найпопулярнішою. Усі хочуть з нею дружити. Навіть украсення Ділана відвисла нижні щелепа від її краси. Він кличе її на побачення. Але давайте подивимося його тік-ток. Пробач, малюче, набери хоча б 500 000 підписників, потім поговоримо. А Мелані він більше не цікавий. Нащо любити когось, коли можна любити себе? І трохи сестру, яка навчила її бути собою. До речі, хто, на вашу думку, з них крутіша? Напишіть у коментарях свою відповідь. Вони чекають з нетерпінням. О, ось уже перший. Дівчатка виросли, проте конкуренція залишилася. Ба більше, все погірше в капітан футбольної команди Джексон. Нереальний красень. Його повітряний поцілунок дістався Кайлі. Самер цього не витримає. Вона сховала помпон Кайлі під одним із стаканчиків. Ви встигли запам'ятати, під яким? Напишіть свою відповідь у коментарях. Повернемо Кайлі помпон. Краса та сила Джексона компенсується його успішністю. Некмітливий хлопець шукає підтримки в групи. Шукає там, де її немає. Дівчатка стурбовані своїм манікюром. У Кайлі простий і зі смаком. А саме майстер обслуговує просто на лекції. Пальці дівчаток вводять в оману Джексона. Окей.
Хороша оцінка йому не світить. Go away, go. Заможна черлідерка Саммер невпинно відточує руки. Навіть у такому розкішному будинку їй мало місця для переможного танцю. Саммер не звикла роїтися. Трішки грошей, і простір збільшується за допомогою одного кліку. Якщо десь збільшується, то десь зменшується. Однак кому є до цього діло? Точно не саме. Пригоди новачків у коледжі!